Звільнити Олексія Савченка з посади голови Миколаївської облдержадміністрації. Електронна петиція з такою вимогою з'явилася на сайті президента України. Її автором став місцевий активіст Євген Воловий. В обґрунтуванні вимоги вказано, цитуємо, замість роботи над вирішенням нагальних проблем в регіоні, голова ОДА Олексій Савченко то займається спортом, то читає вірші, то знімає відеокліпи зі своєю участю. Останньою краплею, каже Євген Воловий, став невдалий жарт Олексія Савченка на освітянській колегії. Нагадаємо, тоді губернатор закликав учнів робити селфі у душових шкіл. Коли ви зробите душ, ви будете казати, що не в туалетах роблять селфі, а в душі. Електронна петиція оприлюднена 20 лютого. Аби вимогу про відсторонення губернатора Миколаївщини від своїх обов'язків розглянув президент, вона має набрати 25 тисяч голосів за 3 місяці.